Доброго дня. Сьогодні наш онлайн-брифінг присвячений питанням планування та управління оборонними ресурсами у Збройних силах України. Як відомо, на Збройні сили України покладено одне з найважливіших завдань держави – це її оборона, захист суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності. З метою належного планування та використання матеріальних, фінансових та інших ресурсів, відповідно до принципів, запроваджених у державах-членах НАТО, у структурі Генерального штабу Збройних сил України створено Центральне управління оборонних ресурсів G8. Під час формування підрозділу G8 вивчався досвід функціонування таких органів управління в Збройних силах Італійської республіки, Республіки Польща, Литовської республіки та інших держав. Найбільш прийнятним для Збройних сил України, на наш погляд, виявилася структура, завдання та функції структурного підрозділу Збройних сил Республіки Польща – P8. Визначення потреб Збройних сил України у фінансових ресурсах, належне планування та моніторинг їх використання – це одна із функцій Центрального управління. Реалізація цього завдання здійснюється поетапно. На першому етапі проводиться аналіз стану Збройних сил та формується потреба у ресурсному забезпеченні до виконання завдань. Зазначені дані відображаються в орієнтовному плані утримання та розвитку Збройних сил України, який є підставою для формування пропозицій Міністерства оборони України для фінансування потреб військ сил з державного бюджету України на відповідний рік. При цьому зазначена потреба визначається ще за рік до самого бюджетного року. Тобто на квітень 2021 року вже сформовано орієнтовний план на 2022 та два подальші роки. У подальшому буде здійснюватись бюджетне планування в загальнодержавній системі України, потреби Збройних сил України та можливості їх забезпечення будуть узгоджуватись з Радою національної безпеки і оборони України, Урядом України та Верховною Радою України. На підставі прийнятих рішень щодо обсягів забезпечення потреб Збройних сил України та визначення їх у державному бюджеті на відповідний рік, Центральним управлінням розробиться план утримання та розвитку Збройних сил України. План утримання та розвитку Збройних сил України – це комплексний документ, в якому деталізується та відображаються усі заходи з утримання і розвитку Збройних сил України для їх всебічного забезпечення, а також фінансові ресурси для їх виконання. У плані визначаються кількісні та вартісні показники забезпечення військ сил, на які будуть спрямовуватись бюджетні кошти протягом року. Зокрема, це розміри грошового забезпечення, інші виплати та види забезпечення особового складу, кількість та вартість закупленого, модернізованого та відремонтованого озброєння військової техніки, будівництво та капітальний ремонт об'єктів інфраструктури, інтенсивність підготовки військ, сил тощо. Також у цьому документі відображаються сплановані обсяги надання Збройним силам України матеріально-технічної допомоги країнами-партнерами. Це додаткове забезпечення потреб озброєння, військовою технікою та іншими матеріальними ресурсами. Під час планування заходів керівництвом Збройних сил України вживаються міри щодо збільшення частки видатків на розвиток Збройних сил України з відповідним зменшенням на їх утримання та наближення цього співвідношення до рекомендацій і практики у Збройних силах країн НАТО. Так, на 2021 рік на заходи розвитку передбачається спрямувати 26%, тобто 31,1 мільярда гривень з 116,3 мільярда гривень бюджетних коштів, з яких інвестиції в озброєння та військову техніку близько 20%. Це 22,7 мільярда гривень. Це розробка, закупівля, модернізація та капітальний ремонт озброєння військової техніки, засобів зв'язку та інформаційних систем. Інвестиції в інфраструктуру складуть близько 6%, це 7,4 мільярда гривень. Це ресурси для будівництва, у тому числі нових військових баз та капітального ремонту військових об'єктів, розвитку об'єктів підготовки військ тощо. На заходи з утримання сплановано 74%. Це 86,2 мільярда гривень бюджетних коштів, з яких витрати на персонал становить 62%, 72 мільярда гривень. Це кошти для виплати грошового, речового та продовольчого забезпечення особового складу. Експлуатаційні витрати становлять близько 12%, це 13,8 мільярда гривень. Це кошти для забезпечення практичної підготовки та заходів життєдіяльності військ сил. Саме завдяки збільшенню частки видатків на розвиток останніми роками вдається збільшити постачання нового озброєння та військової техніки для потреб Збройних сил України, яке забезпечує нарощення їх спроможності. Таким чином, запровадження у Збройних силах України системи управління оборонними ресурсами дозволяє, по-перше, визначити потребу військ сил
у кількісних та вартісних показниках для виконання ними покладених завдань. По-друге, збалансувати ці потреби зі спланованими ресурсами, забезпеченням, у тому числі за рахунок виділення коштів з державного бюджету, а також при розподілу наявних матеріальних ресурсів Збройних сил України для досягнення визначених цілей і завдань. По-третє, здійснювати контроль за своєчасністю та повноту виконання збалансованих спланованих заходів забезпечення військ, а також надавати пропозиції керівництву Збройних сил України щодо коригування спланованих заходів, раціонального використання оборонних ресурсів. Дякую за увагу.